Слава нашому Господу, дорога церква Ісуса Христа, народ Божий. Я благодарю Бога, що я можу бути на этом місці ровно 9 лет назад. Я помню, когда мои колени не преклонились здесь, на этой зеленой траве. Я помню, когда я приехал сюда, я никогда не знал Господа. Я только слышал о Нем. Но когда я услышал Слово Божье, мои колени, они преклонились перед вечным Господом. Слава нашему Богу! Иисус Христос сказал: «Я не оставлю вас сиротами, я не оставлю вас». Знаете, я хочу рассказать о своей жизни, что Бог сделал в моей жизни и какие милости мог видеть в своей жизни. Рассказавши одну историю об одной женщине, которая проезжала через наш город, это город Смело Черкасской области. Она, проезжавшая, она была в положении беременна, остановившись там, когда пришел срок ей родить. Она, приехавшая в больницу, через несколько дней она родила мальчика. И потом она написала заявление о том, что она его хочет оставить. И в последующие дни, она, оставивши его, она уехала. Я не знаю, как ее звали, но этим мальчиком был я. Вы знаете, для маленьких детей, которые рождаются в мир, что самое прекрасное может быть для них – это мама. Но Бог сказал, если даже и мать забудет грудное дитя свое, то я не забуду, слава Богу. Бог сказал, я не оставлю вас сиротами. Однажды прозвучал в мире такой вопрос: какое самое красивое слово на земле? И больной человек сказал, это здоровье. Мудрый человек сказал, это истина. Праведный человек сказал, это святость. Раб сказал, это свобода. Голодный сказал, это хлеб. Но раздался тихий нежный голосок мальчика, сиротки. Он сказал, самое красивое слово на земле – это мама. Нету ничего прекраснее. Это как материнские объятия. Я тогда не мог посмотреть и взглянуть на свою маму в свои первые дни своей жизни и сказать: «Мама, не оставляй меня, потому что мне без тебя будет очень сложно. Поменяй свое решение, останься со мной». Но Бог сказал, я не оставлю, слава Богу. Вы знаете, через несколько дней приходит одна женщина в эту больницу, и заведующая говорит: «Ты знаешь, Алла, у нас такое произошло, что одна женщина, она оставила очень красивого мальчика и задает ей вопрос, не хочешь ли ты взять его и заменить ему маму?» И вы знаете, она сказала: «Хочу». Она, недолго не думая, она сказала: «Хочу, я буду ему мамой». Слава Богу! Божье Слово, оно реальное, оно действующее. И Бог сказал, я не оставлю вас. И когда, вы знаете, Бог таким образом спас мою жизнь, Бог сказал, Бог позаботился обо мне, но и шли года. Мы жили в семье, где никогда не звучало Слово Божье, я никогда не слышал о Господе. Но вы знаете, враг, он также, он захотел, чтобы погубить мою жизнь. Бог спас, Бог дал мне надежду и шанс, но враг души человеческий, он хочет погубить. И когда я вырастал, я попал под влияние своей окружающей среды, своих друзей. И я постепенно, год за годом, моя жизнь начала опускаться все ниже и ниже. Вы знаете, люди окружающие, они смотрели на меня и видели, как моя жизнь катится ко дну. Как в мою жизнь пришел наркотик. И вы знаете, моя мама, она очень горько плакала. Хотя она меня не родила, действительно. Говорят, мать, не та мать, которая родила, а та, которая воспитала. Она сильно за меня переживала. Не раз она говорила: «Саша, сынок, оставь это. Оставь, мне очень жалко тебя. Посмотри на себя». И вы знаете, проходили года, моя жизнь, она опускалась все ниже и ниже. И однажды она услышала Божье Слово. Один брат, она сама была военнослужащая, он служил вместе с нею, и он сказал: «Алла, тебе может только помочь живой Бог». Вы знаете, обращаясь к разным людям, ища помощи, но его не находя этой помощи,
Он сказал, тебе может помочь только Бог. И когда она обратилась к Богу, я помню те дни, когда она рассказывала, когда братья приехали в наш дом, меня тогда дома не было, она тогда преклонила свои колени и сказала, Боже, если ты есть, то спаси моего сына. Я помню, когда меня пригласили первый раз на это служение, я сказал, я ничего не понимаю, я ничего не обещаю вам, но я поеду. Меня сильно просили. И когда я помню, приехал, я так стоял впереди. Я слышал Божье Слово. И когда, вы знаете, когда прозвучал призыв, и один брат, ставший, он прочитал место Божьего Слова и сказал, когда Давид вышел на встречу с филистимлянином, и когда должно было сражение быть, и когда филистимлянин, он поносил воинство израильского, то Давид сказал, больше ты не будешь поносить. И такие прозвучали слова. Дорогой друг, если ты сегодня хочешь, чтобы грех больше не мучил твою жизнь, чтобы ты сегодня можешь оставить то дело, которое ты раньше делал, если ты сегодня зашел в тупик, сегодня есть Бог, который может тебе помочь. Сегодня больше Он не будет поносить тебя. Сегодня больше ты, сегодня ты сможешь принять Господа, и придет победа. Вы знаете, когда я ехал сюда, у меня был наркотик, я взял его в карманы свои. Я думал себе, ну что может такое произойти, что я его брошу? Ничего, только чудо. И когда я приехал, я помню, преклонил свои колени. Когда я выходил, я помню, как моя мама, она подняла свои руки к небу и молилась Господу, и просила за меня. И вы знаете, Бог, Бог живой. Бог не оставил меня. Вы знаете, если вы думаете, что в вашей жизни вы оставлены, и у вас такая ситуация, что вы, может, кем-то оставлены, и вы зашли в тупик, знаете, Бог сказал, я не оставлю вас. Когда я поднялся с колен, я посмотрел на эту зеленую траву и посмотрел на небо. Я почувствовал в своем сердце, как сила Духа Святого, она сошла в мою жизнь. И Бог проговорил то, что у тебя в карманах. Это есть неугодно для меня. Пойди и выбрось. Я помню, я встал, я вышел сюда за этот собор, я выбросил его. Я сказал, Боже, я свою жизнь, я посвящаю Тебе, слава нашему Господу. Вы знаете, я в своей жизни, я сильно имел обиду на свою маму, которая оставила меня. Но когда, знаете, я встал с колен, я осознал. И когда бы я встретил бы ее, я посмотрел бы в ее глаза и сказал, я благодарю тебя за то, что ты дала мне шанс. И я на этом месте мог преклонить колени, слава Богу. Она дала мне шанс жизни, и я встретился с вечным, живым Иисусом Христом. И теперь 9 лет я служу Господу. Бог подарил мне семью. У нас с женой 3 деток. И мы вместе служим Богу. Слава Богу! Мы есть живые свидетели того, что сделал в нашей жизни Господь. Аминь. Аминь. Аллилуйя! Слава Богу! Слава Богу! Аллилуйя! Бог есть верный! Амен! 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 Господь верный Бог. Аминь. Je suis très heureux d'être au milieu de vous. Я очень рад, что могу быть посреди вас. J'étais déjà venu en Ukraine. Я уже был на Украине. Pour donner un témoignage pour les drogués. Чтобы засвидетельствовать наркоманам. Mais le Seigneur est bon. Но Господь добр. Il m'a sauvé. И Он меня спас. Il a pardonné mes péchés. Он простил мне грехи мои. Il m'a guéri. И Он меня тоже исцелил. Amen. Аминь. Je suis né. Я родился. J'ai commencé à marcher. И начал ходить. J'avais 9 mois. Мне было 9 месяцев. Et je suis tombé. И я упал. Et je suis devenu paralysé. И стал парализованным. Et ma maman me mettait toujours dans un landau. И моя мама все время меня возила на возике. Et elle allait dans les champs avec moi.
и ходила со мной вот на природу. Et à l'âge de 6 ans. И когда мне было 6 лет, mes parents m'ont conduit dans une clinique. Родители меня отдали в клинику. Une clinique de paralysés. Где лечили паралич. Et là, и там, il y avait un curé catholique. Был католический ксёнц, qui me faisait le catéchisme. Который учил катехизма. De 6 ans à 7 ans. С 6 до 7 лет. Et un jour, c'était le jeudi. И это был четверг. Un jeudi matin. Утром. Voici que le curé catholique m'appelle. Этот католический ксёнц позвал меня к себе. Allez, Jeannot, viens avec moi. Jeannot, пойди ко мне, сказал. Je suis venu. Я подошёл. Et il me dit ceci. Он мне сказал так. Mon petit Jeannot. Маленький Jeannot. Crois-tu que Jésus guérit les malades aujourd'hui? Веришь ли ты, что Иисус исцеляет сегодня больных? Et moi avec ma petite voix, j'ai dit oui. А я моим детским голосиком ответил да. Il me pose encore une deuxième question. И он мне задал ещё один вопрос. Crois-tu que Jésus peut te guérir? Веришь ли ты, что Иисус может тебя исцелить? Moi j'ai dit oui. Я ответил да. Et gloire à Dieu. И слава Богу. Le vendredi. В пятницу. La directrice, mademoiselle Marguerite, est venue dans la salle à manger. Директор, мадемуазель Маргарит, пришла в рефектуар. Et a posé la question. И поставил вопрос. Mes amis. Друзья. Mes enfants. Дети. Dimanche, nous allons aller dans une forêt pour s'oxygéner. В воскресенье мы поедем в лес, чтобы немножко побыть на воздухе. C'était le vendredi. Это была пятница. Et le dimanche matin. А в воскресенье утром. Devant la clinique, il y avait deux cars. Подъехали под клинику два автобуса. Tous les enfants qui pouvaient marcher entraient dans le car. И все дети, которые могли были в состоянии ходить, они вошли в автобус. Et moi, mademoiselle Marguerite me portait dans les bras. А меня директорша внесла на руках. Elle m'a placé dans le car. Посадила меня в автобус. Et nous sommes partis. И мы уехали. Et voici, arrivé dans le bois. И когда мы прибыли в этот лес. Les enfants qui pouvaient marcher sont descendus. Дети, которые могли ходить, они, конечно, вышли с автобусов. Ils ont commencé à crier. Начали играть. Ils étaient heureux. Были радостны, счастливы. Et moi, mademoiselle Marguerite m'a pris dans ses bras. А меня директорша взяла на руки. Une infirmière a pris ma chaise roulante. А chaise roulante. Да-да. Пеленгнярка, забыл я слово. Да, медсестра взяла вот это кресло, вынесла. Ils ont mis la chaise roulante près d'un arbre. И поставили кресло под деревом. Et moi j'étais auprès de l'arbre. А я там вот нашелся под этим деревом. Tout seul, j'étais devant le, à côté de l'arbre. Сам, потому что дети играли везде кругом. Tous les enfants jouaient devant moi. Я их видел, смотрел на них. Et moi j'étais là. Но я сидел сам в этом кресле под деревом. Imaginez-vous un petit peu. И представьте себе немножко. Un enfant de 7 ans seul près d'un arbre. Ребенок в возрасте 7 лет. Сидит сам возле дерева. Mais il y a une bonne nouvelle, alléluia! Но есть хорошая весть, слава Богу. J'étais seul. Я был сам. Mais spirituellement, je n'étais pas seul. Но духовно я не был сам. Et à un moment donné, j'ai entendu une voix. И внезапно я услышал голос. Une voix qui se trouvait là près de moi. Который где-то вот возле меня раздался.
Et j'entends cette voix. Я услышал этот голос. Veux-tu être guéri? Хочешь ли быть исцелен? Je regardais à droite. Я посмотрел вправо. Je regardais à gauche. Посмотрел влево. Personne. И никого не увидел. Une deuxième fois. И вторично. Veux-tu être guéri? Хочешь ли быть исцелен? J'ai encore regardé à droite. Я еще раз повернулся вправо, повернулся влево, и никого не было кругом. И в третий раз я услышал этот голос: «Хочешь ли быть исцелен?» Я еще раз посмотрел вправо, посмотрел влево, и никого не увидел. И еще четвертый раз. Я услышал: «Встань, иди!» Alors, je me suis levé. Я встал. Difficilement. Очень трудно мне было вставать. J'avais peur. И я боялся. J'avais peur de tomber. Боялся, что упаду. Et plus je commençais à marcher, но как я начал идти, des petits pas, начал делать маленькие шаги, Mademoiselle Marguerite, qui était à 10 mètres de moi, директорша, которая находилась где-то в расстоянии 10 метров от меня, s'est arrêtée de jouer avec les enfants. Она перестала играться с детьми. Et elle a crié. И вскрикнула. Le petit Jeannot marche, le petit Jeannot marche. Маленький Жано ходит, маленький Жано ходит. Et plus elle criait, le petit Jeannot marche. И как она так кричала, тем больше она кричала. J'ai couru. То я начал бежать. Et j'ai commencé à jouer avec les enfants. И начал играться вместе с другими детьми. À 5h30 du soir. И в 5 часов вечера. 5:30. Mademoiselle Marguerite dit: «Les enfants, nous allons à la clinique». Директорша повелела возвращаться в клинику. Tous les enfants sont rentrés dans le car. Все дети сели в автобусы. Et le petit Jeannot. И маленький Жано. Il a monté dans le car. Alléluia! Он тоже сел. Alléluia! Amen! Et dans le car, nous avons chanté. И в этом автобусе мы пели. Tout le monde était heureux. И все были радостны. J'avais 7 ans. И тогда мне было 7 лет. Mais écoutez bien. И послушайте хорошо. Vous avez les oreilles ouvertes? У вас открыты уши. Pendant un an. Pendant un an. Tu continues. Les médecins m'ont ausculté. Я оставался еще год времени в этой клинике, и меня доктора обследовали. Tous les mercredis. В каждую среду. Il y avait 7 médecins. Семеро докторей. Qui m'auscultaient. Меня обследовали. Et un an après, quand j'avais 8 ans, и когда мне исполнилось 8 лет, le chirurgien chef me dit, один хирург, который был, mon petit Jeannot, наблюдал за мной и сказал: «Маленький Жано, tu peux aller à la maison. Можешь возвращаться домой. Tu peux vivre avec tes parents. Можешь жить с своими родителями. Mes frères et sœurs, mes chers amis. Мои братья и сестры, дорогие друзья. Où est-elle, ma chaise roulante? Где этот мое кресло на колесах? Vous la voyez, la chaise roulante? Коляска. Видите эту коляску где-то здесь? Vous la voyez? Видите ее? Точнее. Нема! Нету. Аллилуйя! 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 Слава Богу! Амен, амен, амен! Амен! Jésus est le Dieu des miracles! Иисус, Он Бог, который совершает чудеса. Аминь. И я покаялся, когда мне было 6 лет. Et à l'âge de 12 ans, j'ai entendu l'appel de Dieu. А когда мне было 12 лет, я услышал зов Господний. Аллилуйя! Аллилуйя! Il y a un camarade de 12 ans comme moi. И с моим другом, тоже 12-летним. On était assis l'un en face de l'autre. Мы так сидели друг напротив друга. Et il me dit, и он мне сказал: Жано, je te vois prédicateur. Ты будешь проповедником. Et moi je lui dis, а я ему ответил: mais qu'est-ce que c'est qu'un prédicateur? А что это значит, проповедник? Je ne savais pas.
Потому что я не знал, в чем дело. А он мне сказал: c'est celui qui prêche la parole de Dieu. Это тот, который проповедует Слово Божье. Et à l'âge de 19 ans, и когда мне исполнилось 19 лет, je suis rentré dans une église évangélique. Я нашелся в среди евангельских христиан. Et là, j'ai donné toute ma vie à Dieu. И там я отдал свою жизнь Богу. Dès la première prédication, и с первой проповеди, j'ai demandé au pasteur d'être baptisé par immersion. Я попросил пастора, чтобы меня крестил в воде. 15 jours après, и две недели спустя, j'étais baptisé dans le Saint-Esprit avec le parler langue. Меня Господь крестил Духом Святым, и я славил его на иных языках. Alléluia! Alléluia! Et un mois après, и спустя месяц, j'ai prophétisé. Начал пророчествовать. Le Seigneur m'a donné le don de prophétie. Потому что Господь одарил меня даром пророчества. Et gloire à Dieu. И слава Богу. Les prophéties que le Saint-Esprit me donne. Эти пророчества, которые я получаю от Господа, s'accomplissent. Они исполняются. Devant nos yeux. На моих глазах. Alléluia. Слава Иисусу. Gloire à Dieu. Gloire à Jésus. Слава Иисусу. Alléluia. Mais Jésus, le Dieu du miracle. Иисус, он Бог, который совершает чудеса. Dans notre église, il y avait une sœur qui avait 81 ans. И в нашей церкви была сестра, которой было 91 год. Elle était courbée comme ça en deux. И она была так sur le côté droit. Согнена на правую в правую сторону. Sa tête était courbée. И ее голова тоже была не на месте. Elle ne pouvait pas manger. И не могла кушать. Elle buvait simplement avec une paille. Пила через соломку. Elle est venue à la réunion. И пришла в собрание. Je l'ai touchée. И я возложу руку мою на нее. J'ai loué le Seigneur, j'ai glorifié le Seigneur. Я прославил Господа. Comme le Dieu des miracles. Как Бога, который совершает et чудеса. Voici que cette sœur, au fur et à mesure que je priais, и когда я так молился и прославлял Господа, elle se redressait. Эта сестра выпрямилась. Et après la réunion était tout droit. Alléluia! Gloire à Dieu! После служения она уже могла прямо ходить. Amen! Слава Богу! Et Dieu fait des miracles encore aujourd'hui. Alléluia! Господь совершает чудеса еще сегодня. Et un dernier témoignage. И последнее свидетельство. Jésus est le Dieu de la résurrection des morts. Иисус также и возбуждает с мертвых. Un jour, un dimanche matin. В одно воскресенье утром. Avant le culte. Перед собранием, перед служением. Je prenais mon petit déjeuner avec la diaconesse Janine. Я кушал, то есть завтракал вместе с моей диаконисой. Janine. On mangeait ensemble. Мы завтракали вместе. Pendant que nos amis anglais étaient dans la salle. А наши друзья англичане были в зале. Les frères et sœurs étaient dans la salle. Или тоже братья и сестры находились уже в зале. Et j'ai commencé à voir la sœur Janine. А я смотрел на диаконису. Elle commençait à être toute blanche. И она побелела. Elle avait sa bouche de travers. И ее губы выкривились. Les yeux étaient à l'envers. И глаза перевернулись. Je l'ai touché. Я дотронул ее лица. Elle était froide. Она была холодной. Froide. Холодной. Aussitôt, qu'est-ce que j'ai fait? И что я сделал? J'ai dit ceci. Я сказал: Esprit de mort, sors de cette sœur maintenant. Дух смерти, отступи от этой души сейчас. Encore une deuxième fois, esprit de mort, sors de cette sœur. Дух смерти, отступи от этой сестры. Une troisième fois. И на третий раз. Esprit de mort, sors de cette sœur. Повторил я это: дух смерти, отступи от этой сестры. Elle a commencé à ouvrir les yeux. И она начала открывать глаза. Elle a commencé à tousser. И закашляла.
Et je dis, Janine, respire. И начала нормально дышать. Respire à fond. Я ей сказал, ты дыши. Je dis encore. Я повторил это. Et elle s'est réveillée. Alléluia. И она начала нормально дышать. Et nous sommes descendus dans la salle. И мы сошли в зал. J'ai donné témoignage. Я засвидетельствовал об этом. Et toute l'église a crié Alléluia. И вся церковь закричала Аллилуйя. Et elle vit encore aujourd'hui. И она живет и сейчас. Amen. Amen. Alléluia. Alléluia. Elle est pour moi une très grande aide. И она большой помощью мне является. Nous avons un Dieu des miracles. Наш Бог творит чудеса. Nous avons un Seigneur des miracles. Наш Господь творит чудеса. Nous avons le Saint-Esprit des miracles. И Дух Святой, Он творит чудеса. Et nous avons la parole de Dieu. И у нас Слово Божье. Alléluia. Frères et sœurs. Братья и сестры. Ne doutez jamais de la vérité de la parole de Dieu. Никогда не сомневайтесь в истине Слова Божье. La parole de Dieu est la vérité de Dieu. Потому что Слово Божье – это истина Божья. Ce que Dieu a dit dans cette parole, то, что Господь сказал в Своем Слове, Il accomplit. Alléluia. Совершает. Аллилуйя. Amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Да благословит вас Господь. Et tenez fort dans la foi. И да укрепит вашу веру. Amen. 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 Слава Богу, браті і сестри. Нам, молодим, дуже приємно бути в такому служінні в Церкві Христовій, де діє Дух Святий, де діють дари Духа Святого. Ви знаєте, для молодих братів, сестер, ці служіння особливі. І я думаю, що ми повинні цінувати такими служіннями, любити такі служіння, але ви знаєте, і не забувати про тих, завдяки кому в нас є такі служіння. За тих, хто молився, щоб були такі служіння, за тих, хто переживав гоніння, страждання, щоб у нас сьогодні були такі служіння під відкритим небом. Слава Господу! І в нас є бажання заспівати псалом для слави Господньої, де згадується про тих людей, хто співається про одного чоловіка, про християнина, але в загальному про тих людей, які несли ті страждання, яких заковували в цепі заради того, що вони служили Господу. Нехай благословить нас Господь всіх. Слава Господу! По пыльной дороге закованный в цепи, закованный в цепи, идет христианин. Он сильные руки закинув за плечи, и тихо в конвоя о чем-то просим. Он сильные руки закинув за плечи, и тихо в конвоя о чем-то просил. Постой, погоди, мне идти больше ночи. Постой, погоди, расскажу, если хочешь. Постой, погоди, расскажу, если хочешь. За что заковали меня палачи? Постой, погоди, расскажу, если хочешь. За что заковали меня палачи? За то, что Христа полюбил я всецело, за то, что Его проповедую смело. Я всю свою жизнь отдам за Христа, и готов я страдать за Него до конца. Я всю свою жизнь отдам за Христа,
готов я страдать за него до конца. Однажды пришел я на сбор христиан, и имя услышал Иисуса Христа. И там я услышал о Божьей любви, о том, что Христос пришел нас спасти. И там я услышал о Божьей любви, о том, что Христос пришел нас спасти. За нас Он страдал на этой земле и распятый был на Голгофском кресте. Чтоб люди земли спастись бы могли и в вечную жизнь дорогу нашли. Чтоб люди земли спастись бы могли и в вечную жизнь дорогу нашли. Милый мой друг, иди ко Христу, Он любит тебя, иди же к Нему. И всю свою жизнь отдай для Христа, будь готов пострадать за Него до конца. И всю свою жизнь отдай для Христа, будь готов пострадать за Него до конца. По пыльной дороге закованы в цепи, закованы в цепи. Идет христианин, идет он страдать за дело Христа. И песню победы допей до конца. Идет он страдать за дело Христа. И песню победы слава Богу. Дорогі мої браті і сестри, багатолюдне зібрання сьогодні тут у Збужі. Я бажав би разом з вами сказати слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Читаю місце Слова Божого, Дії святих апостолів, другий розділ, другий вірш. І несподівано щинився шум з неба, ніби буря раптово зірвалася, та й наповнив весь дім, де вони знаходилися. І з'явилися їм розділені язики, неначе вогнені, і осіли по одному на кожному з них. Всі ж вони сповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух їм давав провіщувати. Друге місце Слова Боже дуже знайоме для нас. Це третій розділ Дії святих апостолів. Петро і Іоанн йшли разом до храму о 9-й годині на молитву. І був чоловік кривий від утроби матері своєї, якого приносили і садовили щодня при дверях храму, які називалися красними, просити милостині в тих, хто входив в храм. Він, побачивши Петра та Іоанна перед входом у храм, просив у них милостині. Петро з Іоанном, пильно вглянувшись на нього, сказали: «Подивися на нас!» І він пильно дивився на них, сподіваючись щось отримати від них. Але Петро сказав: «Срібла і золота я не маю, але що маю, те даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарея встань і ходи!» І взявши його за праву руку,
підвів, і відразу змішнилися ступні і коліна. І скочивши став, і почав ходити, і війшов з ними в храм, ходячи, і підскакуючи, і хвалячи Бога. Алілуя! Алілуя! Браття, сестри, моє серце сьогодні безмірно радіє перед Богом. У день свята дозвольте вас сьогодні привітати і поздоровити з цим святом П'ятидесятниці. Ми сьогодні згадуємо про те, як Дух Святий колись зійшов на апостолів. Я думаю, кожен із нас згадує, як Дух Святий колись зійшов у наше серце. Я так само вчора в одному зібранні нагадував, і мене Бог хрестив Духом Святим, коли мені було тільки 12 років. Ми молилися вдома. Третій годині ночі, браття, сестри, була гаряча молитва. Тато бачить видіння під час молитви, вогняний шар, якби спускається з неба. І так зупинився на рівні моєї голови, повернувся в мою сторону, де я стояв на коліна, і просто пройшов через мене. Браття, сестри, я неначе як відключився своїм розумом. А потім бачу мої руки підняти. Я молюся і говорю іншими мовами. І серце переповнене великою радістю. Великою радістю я славив Господа. Наслідуючий день йшов на поля колгоспні. Десь 6 кілометрів, ви знаєте, працювати, і браття, сестри, ішов, молився, молився іншими мовами, славив Бога, плакав перед Богом, зовсім молодий юнак був, але Бог дав благодать і силу Духа Святого, алілуя, алілуя, пройшло більше вже, браття, сестри, як десь приблизно 40 років, можливо, з того часу, і я тішаюся Святим Духом, радію Святим Духом, наповняюся Святим Духом. У багатьох моментах мого життя Святий Дух перебував зі мною, в мені, в моєму серці. Браття, сестри, я за це дуже сьогодні узбожі дякую Господу Ісусу Христу. Алілуя Йому! Алілуя Йому! Браття, сестри, Ісус каже колись учням, краще, коли я піду від вас, я піду, умолю Отця і пішле вам Духа Святого. А ви не відлучайтесь від Єрусалиму, а чекайте обіцяного Святого Духа. Браття, сестри, уявляю, учні зібралися там в горниці в Єрусалимі і моляться, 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 чекають те, що колись має прийти, те, що Ісус обіцяв. Дивіться, друга сторона, Ісус вознісся на небо. Ви знаєте, вознісся на небо, там було небагато, там на горі учнів. І коли він возносився, але коли він піднімався на небо, я вірю, там величезна слава і величезний тріумф був на небі. Чекали Ісуса тисячі ангелів, архангелів, Отець Небесний, вся слава неба його зустрічала, тому що являється переможець. Переможець, який переміг ад і смерть, переміг диявола, переміг хвороби, переміг прокляття, все переміг. Син вічного Бога повертається додому у Царство Небесне. Алілуя! Алілуя! Хвала Ісусу! Слава нашому Спасителю! Браття мої, сестри, і замітьте, йому би знаходиться в славі там і торжествувати. Місію на землі він закінчив, перемогу він звершив, перемога дана, і ця перемога – це віра наша. Хвала Ісусу, браття, сестри, і ми віримо, що Ісус є живий, ми віримо, і в цьому зібранні ми віримо, це наша перемога через Ісуса Христа. Браття, сестри, але ні, він зустрічається з Отцем Небесним, я так уявляю, і починає просити і молити: Отче, Отче, прошу тебе, Отче Небесний, дай Духа Святого отим, які знаходяться в Єрусалимі, учні, це я їх вибрав, я їх учив, там церква засновується в Єрусалимі, дай Духа Святого, дай Духа Святого. Браття, сестри, я не знаю, скільки він просив, день, два, три, чотири, п'ять, але на десятий день написано, я прочитував це місце, коли учні молилися там в горниці, зійшов шум з неба, неначе буря наповнила всю цю кімнату, весь цей дім, і вони наповнилися
силою Святого Духа. Алілуя, браття, сестри! І язики спочили, як вогняний Дух Святий спочив на них. І вони почали говорити іншими мовами, як Дух давав провіщувати. Велика радість була в серці. Браття, сестри, благодать наповнила їхнє серце, їхню душу. І вони переповнені, почали на інших мовах звіщати про великі діла Божі. І люди були в великому здивуванні. Подібного Єрусалим не переживав. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу Христу! Умолив Отця і дав Духа Святого. Алілуя! Алілуя! Алілуя Ісусу Христу! Браття, сестри, Петро, який раніше відрікся від Ісуса, тільки 50 днів десь раніше, служанка питає його, та ти ж був разом з ним, а він ні, відрікається, його самовпевненість і те, що він думав, що все він може зробити, крах потерпіло повністю. Браття, сестри, а тепер він, наповнений силою Святого Духа, починає говорити і проповідувати. Кажуть, вони п'яні, подивіться, вони говорять всякими мовами, хтось із народу так почав говорити, а він каже, вони не п'яні. Тепер третій час дня, але виповнилось те, що пророк Іоїль пророкував. Так говорить Господь, я виллю від Духа мого на всяке тіло або на всяку плоть. Ваші сини, ваші дочки будуть пророкувати, і ваші сини, і браті, сестри, вашим старцям сновидіннями вразумлявими будуть. Це великі Божі чудеса. Світ не може це запропонувати. Це дає тільки благодать Божа. Благодать Божа і сила Святого Духа. Дуже коротенько, браття, сестри, Петро і Іоанн направляються в храм. Ви знаєте, направляються помолитися. Ідуть туди. Але тут бачить чоловіка хромого, написано від утроби матері. Я не знаю, скільки його років вже приносили до храму. А чому до храму? Чому не до базару? Чому не до магазина? Браття, сестри, а тому, що коли люди йдуть в храм, серце їхнє добріше, серце їхнє щедріше, вони Бога шукають, і через те там в храмі більше люди жертвують і дають. Він чекав від цих апостолів получити щось получити. Браття, сестри, зупиняється Петро, зупиняється Іоанн, і написано, пильно подивилися на нього. І що вони бачать, браття, сестри? Чи не те вони побачили, про що свідчила сестра Женя за своє життя? Вони бачать каліку, який не може ходити, може згорблений, скручений, отак сидить, піднімає голову і може руку протягує, дайте щось мені. Браття, сестри, вони пильно на нього подивилися і щось зробилося в серці Петра. І він каже, подивися на нас. І він, браття, сестри, також пильно почав дивитися. Дивіться, вони пильно на нього дивляться і на проблему його життя. Згорблений, скорчений каліка. А це ж історія його життя. Це ж його сьогоднішнє і завтрашнє. Це, браття, сестри, третього дня його туди приносили. І ніякого рішення немає. Каліка, нещасний чоловік, залежить від других людей. І пильно, браття, сестри, дивляться на нього. Два цих, не книжні, але наповнені силою Духа Святого. Апостоли, алілуя! Алілуя! Хвала Ісусу, браття, сестри! І він пильно почав дивитися. І дивіться, що Петро каже. Золота і срібла я не маю, але те, що маю, то те даю. Во ім'я Ісуса Христа встань і ходи. І написано, взяв його за правицю і неначе трошки підняв. Укріпилися його ноги. І він почав славити Бога. Алілуя! Алілуя! Браття, сестри, я читаю це місце. Писання і дух мій восторгається. Так воно було! Алілуя! Так воно було! Ви знаєте, є різниця між проповіддю теоретичною і те, про що свідчила сестра Женя, і те, що написано в Слові Божому. Оце практика, конкретна практика. Я пам'ятаю, колись ми в Індії проповідували. Вечір був, багато людей на вулиці зібралося. І також Дух Святий під час зібрання наповнив народ і
ми відчули присутність Духа Святого, таку реальну присутність. І тільки, ви знаєте, цей рух пішов по народі, десь частина братів зразу відійшла, або чоловіків. І ви знаєте, може через хвилин 15 вони приносять на таких саморобних носілках, приносять калік, просто скалічених людей, десь 10 чи 12 чоловік у проказі таких людей, абсолютно таких калік я ще не бачив. І вони рядами вилучили і кажуть: ідіть, браття, помоліться за них. Чому вони це говорили? Бог, сила Божа, Дух Святий на цьому місці перебуває. Алілуя! Алілуя, довірся! І ми там молилися. Ми плакали, як мали діти. Браття, сестри, проповідь Євангелія. І практично ви проповідуєте, що Ісус ісцеляє. Ви говорите, що Він хрестить Духом Святим. Ви говорите, що Він допомагає. От вам, будь ласка, помоліться. Я не один раз в житті своєму бачив оцю різницю між одним і другим. Золота і срібла немає у мене, але те, що маю, даю во ім'я Ісуса. Встань і ходи. Алілуя! Алілуя! Браття, сестри, я закінчую свою коротку проповідь. Але я хочу тобі сказати, може ти є на цьому місці, але маєш переживання в душі. Ти вислухав багато проповідей. Дух Святий тебе торкається, але проблема в тебе вдома. І в тебе віра з невір'ям бореться у твоїй душі в цьому зібранні. Я хочу тобі сказати, довірся Богові. Він тут є живий. Алілуя йому! Алілуя йому! Довірся Духу Святому! Скажи: Боже, порятуй мене! Зайди в мій дім! Нехай твій перст буде на моїй проблемі! Я не можу рішити! І прийде сила Божа! Ава Отче! Карбідегела бітання! Алілуя, амінь! Алілуя, амінь! Нехай помножиться твоя віра! Сьогодні буде заклик до покаяння! Молитва за ісцілення! Це молитва за твою нужду! За твою проблему! Бог є живий! Бог є живий! Навіть якщо ми не бачимо так багато явних чудес, це не означає, що Бог не живий. Він живий, перебуває на небі. І Святим Духом збужи сьогодні. Алілуя! Святим Духом перебуває. Алілуя! Я хотів би відкрити своє серце для Ісуса і чекати милості від Нього. По закінченню ще зібрання, хоч і так моя благодать, душа переповнена благодаттю Божою. Алілуя! Хвала Ісусу! Нехай ім'я Ісуса буде возвеличено! Возвеличено! Його велике славне ім'я Царя царів. Алілуя! Алілуя! Хвала Ісусу Христу! Амінь! Ще раз скажемо слава Богу! Слава Богу! Ми сьогодні всі свідки слави Божої. Те, що робить Господь в житті наших братів і сестер. Він вчора, сьогодні і навіки той самий Бог. Він не помінявся. І коли Він сказав, що Він піде, Він сказав: я вам пошлю утішителя, який буде із вами повік, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його і не знає його. І той Дух-утішитель, він буде утішати твоє серце, він буде звіщати тобі майбутнє, він буде говорити в твоє життя, у твій дух, він буде провадити тебе до цілої правди. Це сказав Христос про Духа Святого, алілуя, про Духа-утішителя. І ви знаєте, ми чуємо, і добре чути, що Бог робить з іншими людьми. Но я знаю одне, є сьогодні воля Божа, щоб він сьогодні в нашому житті діяв так само, як в житті братів і сестер. Він сьогодні хоче прославитися в житті кожного християнина, тому що він створив церкву свою, як ті грізні полки з прапорами, церкву, яка іде і перемагає, яка наступає на всяку силу ворожу. Чому? Тому що її веде Дух Святий. Алілуя! Алілуя! І знаєте, сьогодні останній час нашого перебування на цій землі. І це сьогодні свідкує і Дух Святий. Свідкують всі події, які сьогодні звершаються. Свідкує Слово Господнє. Останній час церкви на землі. І церква має сьогодні пройти чудесами і знаменами. Церква сьогодні не має бути в такому состоянні, як сьогодні є багато церков. Ви знаєте, сьогодні поникші голови, опущені руки і затверділі серця. Написано, що
що Він утішитель, Він той, який приносить радість у твоє життя. Алілуя! Він той, який дає, приніс радість. Брат свідкував, коли його Бог хрестив Духом Святим, велика радість, вона посітила його на другий день, на третій день, сльози котяться, радість у серці, прийшов Дух Святий. Алілуя! Є сьогодні одна умова, переживати благодать Божу, переживати чудо Господні, це бути в єдності з Духом Святим. Слово Боже говорить, хто єднається з Духом Божим, той стає з ним одним духом. Алілуя! Чуєш, друже? По-друге, сьогодні треба бути одним духом із Духом Божим, для того, щоб твоє серце було наповнене радістю, щоб не приходили розчарування і страх у твоє життя, тому що написано, що Він не дав нам духа страху, але дав духа сили, любові і здорового розуму. Слава Богу! Сьогодні треба переглянути. Це зібрання не просто так, не просто говориться сьогодні. Ніхто не хоче себе показати і тільки розказати, що Бог зробив. Сьогодні Господь хоче зробити переміну в твоєму і моєму житті. Сьогодні треба переглянути своє життя. Хто господар твого життя? Знаєте, коли господар Дух Святий, коли Він вселився в нас для того, щоб вести нас, для того, щоб звіщати нам, для того, щоб показувати нам, для того, щоб ввести нас у царство Сина Ісуса Христа. Алілуя! Для цього Він вселився в наші для того, щоб наповняти нас силою для переможного життя. І сьогодні давайте подивимося, хто сьогодні господар твого життя, хто там властвує в твоєму серці. Якщо сьогодні мрак і страх у твоєму серці, життя воно мрачне. Ви знаєте, серце воно мрачне, лице твоє мрачне. Чому воно пригнічене мороком? А Дух Святий, написано, що його любов вилилася в наші серця Духом Святим, вона принесла радість нам. Алілуя! Принесла радість нам. І Він є вчора, сьогодні і навіки той самий Бог. Алілуя! Ви знаєте, сьогодні дуже больно дивитися, як багато християн, вони сьогодні стінають в своєму житті. Вони сьогодні не можуть розібратися своїми проблемами. Вони не можуть розібратися сьогодні в собі. Я тобі скажу одне. Які би сьогодні для тебе правила, дорожні знаки і закони, які би тобі не поставили в житті, ти ні одного із них не виконаєш, порушиш всі до одного, якщо ти не будеш в єдності із Духом Святим. Якщо ти забув молитовне життя, оставив його, якщо сьогодні немає у тебе єднання із Господом, ти порушиш усі закони, нічого не поможе. Сьогодні ти оставиш, а завтра ти вернешся до того. Ну, є сьогодні принцип святого неба, єднання з Духом Божим. Алілуя! Попробуй сьогодні, переміниться твоє життя, твої проблеми підуть на третій, на четвертий, на десятий план. Чому? Тому що прийде Дух Утішитель, який утішить твоє життя, утішить твоє серце. Алілуя! Алілуя! І каже Ісус до ангела Сардійської церкви, каже, ти думаєш, що ти є живий, а ти є мертвий. Брати і сестри, якщо немає єднання з Духом Божим, людина стає мертвою. Вона стає мертвою. Вона скочується, ну, можна сказати, до такого положення релігійності, обрядовості, до такого законничества. У неї в серці виникає зло по відношенню до інших людей. Багато осудження, багато, ви знаєте, всякого неприязні, негодування, втікає любов, вона втрачає оту любов Господню. Чому? Тому що немає єднання із Духом Святим. Немає єднання з Духом Святим. І ви знаєте, сьогодні ці слова не даремно, тому що Бог хоче обновити твоє життя. Він хоче, Він дав тобі ім'я, Він дав тобі на право називатися дитиною Божою. Алілуя! Він хоче наділити тебе силою, що ніби не на словах, не просто по одежі узнавали, що ти є дитина Божа, але щоб узнавали по тому, коли піднімається твоя рука і сходить сила від Господа. Чому? Тому що Він хрестив тебе Духом Святим. Він наділив
зробив тебе своєю силою. Алілуя! О, як багато сьогодні оставили оце єднання, оставили молитовне життя, оставили його, залишили його. І знаєте, сьогодні цей трупний запах, він роздається в багатьох церквах, де немає молитвеного життя. Сьогодні вже вчать нової науки, не можна голосно молитися, не можна молитися на інших мовах. Та, якщо ти не сповняєшся Духом Божим, то не молись на інших мовах, тому що ти можеш молитися мовами, але не сповнятися Духом Божим. Ви знаєте, сьогодні і люди вчать цьому, замість, знаєте, молитовного життя, молитовних зібрань, щоб шукати сили Божої, сьогодні багато театралізованих дійств. І кажуть, і це потрібно, я не знаю, кому потрібно, я знаю, що церкві Божій потрібна сила і помазання Святого Духа. Алілуя! Вона потрібна сьогодні мені, вона потрібна сидящим ззаді і вам стоящим попереду. Вона потрібна сьогодні для того, щоб пройти це життя. Якщо сьогодні є в твоєму серці страх, якщо сьогодні немає втрачене оте життя молитовне, сьогодні, може, знаєте, по причині розрушення отих потаємних кімнат, сьогодні диявол приходить в життя, і він починає тероризувати людей, він починає обольщати їх. Ви знаєте, люди, вони починають думати, що вони якось достигають духовного рівня, ви знаєте, не єднаючись із Духом Божим. Ну, а коли ми є із Духом Господнім, ми стаємо одним Духом із Ним. Він поселяється, Він веде, Він відкриває, Він наповняє, Він благословляє, і Він звершає свою дію в нас. Алілуя! Нехай Господь благословить. Я знаю, що сьогодні на цьому місці є багато таких людей, які сьогодні втратили це молитовне життя. Ви знаєте, я хотів би сьогодні помолитися разом з вами. Я хотів би сьогодні прийти до того начальника і звершителя віри, до того, якого послав Духа Святого не до світу цього, але послав для нас, вірувавших в ім'я Його. Послав для церкви своєї помолитися сьогодні. Нехай обновиться твій стан, нехай наповниться твоя душа до розливу, нехай сьогодні прийде благодать із святого неба, алілуя! Нехай сьогодні отой звершитель і начальник віри, він поведе тебе, і ти скажеш: Господь, як добре бути в уділі твоєму, як добре бути разом із тобою, алілуя! Я хотів би сьогодні молитися, нехай Господь сьогодні нагадає вам, гарміна глаудес тебе негічальне, твоє состояння, переглянь його, піднімай свої руки до неба. Хто сьогодні втратив, хто нуждається сьогодні в обновленні, хто нуждається сьогодні в молитовному житті, в обновленні того молитового життя, кого сьогодні потаємна кімната розрушена, сьогодні Дух Святий, він готовий наповнити тебе. Алілуя! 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 Рабана ребенелеша рабана лаудес! Ярбена ребена геса рабана рабана лаудес! Ярбана бінегі чарабана гелта рабана рабана лайзен! Кол бінегі шарабена ребена геса рабана рауда! Рибіне гелтур бінегі чайлек рабана лаудес! Господи! Во имя Иисуса Христа, Ревен да Клаудес тебе, аминь. Аминь, Дух Святый, Кербана Лауда. О, благодать и сила неба. Аминь, Кремена Гербана Рабана Лауда. Господи, я призываю Твою владу, Твою силу, Господь, на восстановление этой внутрішньої скинії. Во имя Иисуса Христа. Аллилуйя! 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 Ремена Геша Рабана Лауда! Господи, хто сьогодні, може, втратив єднання з Тобою, ти бачиш ці підняті руки, ти
бачиш відкриті серця. І не грейтесь на чуждих огнях, говорить Господь, Ава Отче. Ибо есть огонь благодати, который должен согреть сердца. И как многие греются на чужих кострах, как уносят эти чуждые огни, от того страдают криминосталбери Лормена, и вяжет разум сатана, и подвергаются атакам, и многие стали узниками врага. Есть путь отречения, есть развязка, и как важно сегодня остановиться, расставить себе путевые знаки, как мало люди углубляются в священное писание и черпают силу, ибо насколько исповедует слово, настолько приходит благодать, приходит действие Духа Святого, потому что нужен свет для ноги каждого человека. И если око светло, тогда кремена сталмена и все тело светло. Дух Святой, он будет действовать, и дело его не будет остановлено. И эти кости, которые разбросаны по полям, они обрастут, и встанет сильное войско последнего времени, и сойдет помазание, аминь, и пройдут чудеса и знамения, потому что обстоятельства жизни заставят склонять колени, и будут склоняться и пастыря, и рядовые, и те, которые сегодня на высотах, потому что для победы нужен будет Дух Святой, нужно будет живое действие, и Ворену суды пройдут Сталмена. Ныне обстановка на земле, она заставляет задуматься, и события, они встрахивают сердца человеческие, потому что посмотри вокруг тебя, и эти мировые события, они подсказывают, и слышны шаги грядущего, который готовит невесту до переселения, а многие проходят горнило очищения переплавки и переселяются в небо. Они уходят от скорбей, которые грядут на вселенную, и ныне люди в страхе, в трепете, ищут куды гамайсу Глормена, каких-то убежищ, сокройся в крыльях милости Всевышнего, там безопасно, и ныне эта рука, она протянута на это место, аминь. Аминь, аллилуйя, слава Тобі, всемогутній, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, воскресший, слава Тобі, грядущий, слава Тобі, аллилуйя Тобі, аллилуйя Тобі, Ісус, аллилуйя, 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 ремена кешарабана лаудес, аллилуйя, честь і слава, аллилуйя, святий Бог, святий і вічний, кремена кешарабана лаудес, благослови народ твій, благослови в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, хай прийде твоя перемога, Господь, хай прийде розв'язка для душ, хай прийде восстановлення внутрішньої скинії, хай зійде твоя сила і твоє помазання в ім'я Ісуса Христа, аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, ми схиляємося перед тобою і благословляємо твоє ім'я, Отець, Син і Дух Святий, амінь. Чужда радость мира, песни мира не возьму уста. Без Иисуса все вокруг печально, солнце свет не радует меня. Пишу в небесные края. Боже мой, душа моя желает подойти к источнику воды.
жаждут олить снять утомление. Принять чудный дар святой любви. Отче мой, как сердце ждет Иисуса, трепет на волнении душа. Вот идет он чудный и прекрасный, царь великий славного отца. Он идет, как будто солнце сходит, оживляя всех своих лучах. Ликование торжество приносит, благодение перед ним душа. Нежно, но я обниму, смачу слезой, и без многих слов поймет меня он, и найду душе своей покой. И он скажет: сын мой, иди с мира, я с тобой, не бойся, усмирей, укрепляйся, принимая силу, что дана тебе в крови моей. И он скажет: дочь моя родная, я с тобой, не бойся, будь смелей, укрепляйся, принимая силу, что дана тебе в крови моей. Друг мой, иди с мира, я с тобой, не бойся, будь смелей, укрепляйся, принимая силу, что дана тебе в крови моей. Дорогие мои, я знаю, что многие из вас, которые стоят здесь впереди, там сзади за забором, на этой платформе ехали кто-то ночь, кто-то двое ночей, чтобы прибыть сюда, на это место. И как было сказано в начале, что молва об этом месте ширится по земле. В каждом городе, в каждой стране, где мы не бывали, говорят об этом месте. Я сижу и задаю вопрос: скажите, здесь есть знаменитые кипарисы, прекрасные кавказские горы, флоридские пальмы? Что такое замечательное, что в этом песке, в этой грязи, под дождем или под зонтиками, люди стоят в продолжении 4 часов. Какая причина? Я думаю, что я отвечу. Мы все ищем Господа. Нам Он нужен. В каждой церкви, в каждой семье мы сегодня видим, как идет низложение, как идет вакуум, как идут проблемы за проблемами. И каждый день все тяжелее и тяжелее. Давайте будем честны. Скажите, а мы получили то,
Зачем мы ехали сюда? Скажите, дорогие, давайте сами себе скажем. Вот мы получили, зачем мы ехали. Я хотел бы, чтобы сейчас я так повернулся спиной к народу и обратился к священству. Нашим братьям, служителям, помазанникам, французам, к американцам, к служителям из Америки. Скажите, друзья мои дорогие, мы сегодня нуждаемся в натуральном, я эмоциональный человек. Вы знаете мои проповеди, вы знаете мое Евангелие, евангелиста. Я люблю эмоции, я люблю шум движения. Но, дорогие мои, я хотел бы, чтобы сегодня пришла такая перемена, чтобы Бог изнутри, из сердца, из средины сделал такую революцию, чтобы ты ехал, уехала с этого места. И чтобы ты многие годы рассказывал не так, насколько были хорошие проповедники с Латвии или братья с Украины и с Америки, а насколько был прекрасен Иисус. Мы хотим Богу славу воздать. Если бы сегодня были специальные приборы, я думаю, что есть. Канада изобрела приборы, которые подключают к проповеднику и начинают измерять давление, биение сердца, все фибры, которые есть в человеческом теле. И когда он говорит эмоциональную проповедь в продолжении 50 минут, то эти приборы выдают результат, как когда-то вы делаете рентген на биение сердца. И тогда прибор показывает, что человек, проповедник, затратил своих килокалорий, как будто бы кто-то работал на тяжелой бетонной работе 8 часов. Слышите, какая цена проповедника? Но если бы сегодня кто-то подключил специальные аппараты к моему сердцу, к моему духовному, душевному и моральному состоянию, тот бы сегодня аппарат выдал бы одну новость. Какую? Как страшно место это! Это не иначе, как дом Божий! Это не иначе, как врата небесные! На этом месте Господь! Мне страшно присутствие Господа, Бога Саваофа! Аллилуйя! Я не хотел бы поверхностного. Вы бывали на святых местах? Кто из вас бывал? Недавно Ростислав возвратился из Израиля. Кто бывал из вас на святых местах? Скажите, а? Кто знает здесь святое место? Я знаю людей во многих странах, которые платят большие цены, чтобы найти святое место. А где оно? Вот невзрачное, некрасивое, потому что в природных генах не передалась от родителей красота женщины. И она такая себе, непривлекательная. Но к этой женщине тянутся мужчины и стоят тысячи человек в очереди хотя бы пожать ей руку. Вот где помазание, вот где святость. Эта женщина под помазанием, ее имя Катрин Кульман было в свое время. Дорогие мои, вы помните историю, когда однажды высокий знатный человек, я недавно встречался с одним президентом одной страны, не буду называть его имя, он сказал, что я ехал в святую землю, чтобы там помолиться. Я искал святости, и я уже половину верующим. Один человек очень высокого уровня, это руководитель большого войска, Бог дал очень большие победы, приехал в Израиль очень высокое место искать ответ. Не нашел в царском дворце. Молва-то пошла, она пришла в дом простого человека, помазанника Божьего, который упросил у Ильи дабл поршин, двойную порцию Святого Духа. И он даже не соизволил выйти встретиться с ним. Он там передал через своего посланника. Иди, скажи ему, пусть едет к Иордану, и там окунется, и будет тело его чисто. Он разгневался. Разве наши дамасские реки не лучше этой грязной или мутной, холодной реки Иордан? Но разве это трудно было сказано? Хорошо, у него были хорошие содружья, друзья, которые сказали, да разве это тяжелое что-то? Он сказал, пожалуйста, езжай. И когда он возвратился, будучи чист, вышел к нему пророк Божий. И он сказал, слушай, я тебя умоляю, разреши мне взять несколько земли, сколько могут понести два мои лошака. Зачем тебе грязная, пыльная палестинская земля? Я понесу эту землю в мой город, в мой народ, в мою страну, чтобы эта земля, на которой я буду смотреть, стоять, могла свидетельствовать пред всеми народами, что нет на земле другого Бога, как Бог Израиля. Вот там святое место, где Бог приходит. Потому что в Писании написано,
Разве вы не знаете, что вы храм Божий, и Дух Божий живет в вас? Вы не свои, вы куплены дорогою ценою. Один момент. Я еще хотел бы, чтобы мы помолились. Скажет кратко, брат, сейчас из Азуза, думаю, что слышали, Азуза университет из Калифорнии, он первый раз приехал в Украину, и мы будем молиться, чтобы Бог спас неспасенных людей, неспасенные души. Теперь одна маленькая ремарка. Смотрите внимательно, христиане. Мы живем в последнее время. И как было в дни Ноя и Лота, так будет в последнее время. Нигде, никогда так не уничтожалась мораль человека, как сейчас. Один за другим падают в моральном плане молодые и старшие. На сегодняшний день так атакует дьявол семьи, родство христиан, чтобы сбить с моральной стороны, чтобы было полное разложение. Когда строился храм Соломона, в продолжении 7 лет 180 тысяч мужчин. Сегодня подсчитано, что в то время была заплачена большая цена – 500 миллиардов долларов. Если можете представить, бюджет Украины 70 миллиардов в год. Это, наверное, 7 годовых бюджетов Украины. А теперь возьмите инфляцию 3000 лет тому обратно. Я недавно видел американского одного пастора, который нашел на черном рынке в Сибири монету 5 центов американскую. Дата 1700 год. Он показал эту монету и сказал: вы имеете представление, сколько можно было купить в 1700 году за эту монету 5 центов. Сегодня даже коробку спичек не купишь. А в то время можно было купить поле, большой дом, коня или корову. В то время. А возьмите 3000 лет тому назад, что можно было сделать за 500 миллиардов. И там, в этом храме, было 120 колонн. Это есть как раз траектория понимания, как 120 человек было собрано в Иерусалимской горнице в день Пятидесятницы. Помните то время? 120. Там были колонны, там были мужчины и женщины. И когда самая изюминка кроется вот в чем. Вот в чем, дорогие. Сейчас я подведу к этому месту. Я хочу сокращать. Нет у меня времени проповедовать. Я много слышали проповедей прекрасных, свидетельств хороших. Один прекраснейший момент. Момент. Вышел Соломон, поднял свои руки к небу. И когда начал молиться, тогда сошла слава Божья на весь храм. И все священники, левиты пали от силы Божьей, потому что не могли стоять в присутствии Бога. Дорогие мои, 500 миллиардов долларов на сегодняшний день ничего, наверное, не значит для нас, потому что мы не с деньгами имеем дело. Но, дорогие мои, за нас, за тебя и за мой храм была заплачена цена более, чем 500 миллиардов долларов. Христос сказал через апостола Павла, Дух Святой подтвердил: разве не знаете, что больше нет храма в Иерусалиме? Он разрушен последним военачальником Титом, но вы храм Божий, и Дух Божий живет в вас. И вы не свои, вы куплены дорогою ценою. Аллилуйя! Прославляй имя Господа в душах, в телах ваших. Аллилуйя! Потому-то я хотел бы просить вас, дорогие. Соломон поднял свои руки. Я так однажды задаю вопрос. Скажите, почему, братья, написано: мужи, воздевайте руки. Воздевайте мужи. Это очень большое значение. Я не однажды бывал в церквях, я видел в некоторых моментах, когда люди поднимают руки. Воздевание рук, братья, вот такое положение. Вот положение священства в Израиле. Воздевание рук так. А когда братья поднимают руки вот так, это идет на благословение. Когда вы иногда видите, проповедники проповедуют, и вот руки так идут по народу, это уже Дух Святой дает благословение через руки священнику. А иногда женщины говорят: а это же мужьям нужно поднимать руки. И тогда женщины поднимают руки не вот так, и воздевают не так, как священник, а поднимает вот так. И эти руки он и держит. Это рука просьбы пред Господом. Господи, посмотри на мои пальцы. Они говорят о том, что ты творец, потому что нет копий на земле из 8 миллиардов. Эти пальцы протягиваются к небу. Это один палец за моего сына, второй за мою дочь, третий за мужа моего, за наркомана, за сына, который потопает в пьянстве. Вот мои руки протянуты. И я думаю: Господи, почему? Когда Моисей поднимался на гору, опускались его руки, одолевал Амалек, и побеждал тогда, израильтяне падали, и тогда смерть двигалась в израильском народе. Тогда Ор с Аароном нашлись по правую и по левую сторону. Одни подняли руки Моисея и держали до захождения солнца, пока не пришла победа. Во
возможно, нужно поднять эти руки. Подними, пожалуйста, их, пока не придет победа. Я чувствую внутри. Господь хочет очень сильно захватить. Сильно. Слышите, такая сильная молитва. Изнутри, из сердца. Мы храм Божий. И Дух Божий живет в нас. Аллилуйя. Сестры, можете поднять свои руки вот так. Вот так, сестры. Ага, пожалуйста, все. Женщины, поднимите. Это просьба. Братья, вы можете свои руки поднять к небу с просьбой. Священники, вы можете поднять вот так свои руки. А? Мы можем встать для молитвы. Поднимите, благословите. Пусть пройдет сила Божья. Пусть пройдет благодать Святого Духа. Где Дух Божий, там свобода. Еще раз. Откопай. Кербелегеудес. Откопай то, что было когда-то закопано. Подними свою руку, человек. Подними к небу на просьбу перед Отцом. Господи, нам нужен ответ. Душа устала, столько времени без воды. Жажда, жажда. Закрываем наши очи, пожалуйста. Дорогие мои, еще горячая молитва перед Богом. Пусть пройдет сила Божья, где Дух Божий, там свобода. Кербелегеудес, аллилуйя. Аллилуйя, молимся, молимся, молимся. Потому что сейчас мы выступим на борьбу, на войну за души наши, за судьбы наши, за семейства наши, за деток, за внуков. Кербелегеудес, аллилуйя. Тайна Бога, Дух Святой, май катребедешаудес. Аллилуйя, аминь. Аллилуйя, аминь. Дочка дорогая, возможно, ты сзади стоишь. Возможно, там за забором тебе пробирается благодать Божия. Открой свое сердце желание. Аллилуйя. Молимся, молимся. Несколько минут еще молитвы. Мы много слышали слова. Сейчас будет молитва, горячая молитва пред Богом. Молимся, молимся. Ищем Господа. О, Господи, пройди. Пройди Твоим шорохом. Пройди Твоим веянием. Пройди Твоим присутствием благодати. Захвати каждого стоящего. Не смотри на Твоего соседа. Тебе нужен Иисус. Кербелегеудес. Аллилуйя. Аллилуйя. Мы будем в молитвенном состоянии сейчас. Садитесь, пожалуйста. I want to thank you today for being here. Я хочу... I want to thank you today for being here. Я хочу подякувати Господу за те, що я можу бути тут сьогодні. This is my first time in Ukraine. Сьогодні мій перший раз, коли я приїхав в Україну. I came here from California. Я приїхав сюди з Каліфорнії. And now I wish I could take you with me to California. Я хотів би забрати вас зі мною назад до Каліфорнії. So you can teach my church how to worship and how to be in church. Ви повинні вчити мою церкву, як служити Богу. You have ministered to me. Ви маєте послужити мені. With your stamina. Вашим ревним служінням. Standing before the Lord all this time. Тому що стільки годин ви стоїте перед Господом. May God bless you. Нехай Бог вас благословить. Today I want to give you an opportunity. Я хочу сьогодні дати вам можливість. A wonderful opportunity. Чудову можливість. To come to Christ. Щоб прийти до Христа. You have heard the story of the prodigal son. Я думаю, що ви чули історію про заблудшого сина. In Luke chapter 15. Коли ми читаємо це в Луки 15 розділ. You know the story. Ви б знаєте цю історію. How the young son went to his father. Як молодший син прийшов до свого батька. And he said, "Father, just give me what I want, because I'm leaving." І він каже: "Батьку, я відправляюся. Я нічого не хочу, тільки дай мені мій маєток." And the Bible says that he went and he lived a bad life. І Біблія говорить, що він дав йому, і той молодий хлопець пішов і жив поганим життям. He spent everything. І він все розтратив. The inheritance. І він прийшов до нищети. He lost it. І він все загубив. To the point that he was feeding pigs. І коли він навіть все загубив, то він був раз собі свинями. In a pigsty. І він там жив з ними. Completely filthy. Абсолютно він був пустим і там розбитий разом з свинями. And he began to be in want. І він прийшов в такий стан дуже розпачливий. And he said. І він говорить. He came to himself. Я говорю сам до себе, що я встану.
And he said, I will arise. Я встану, він каже до себе. And I will go to my father. І я піду до мого батька. And I will say, I'm no longer worthy. І я скажу моєму батьку, мій батьку, to be called your son. Я не хочу, щоб ти називав мене своїм сином. Just take me back as a servant. Але візьми мене до себе як наймита. Let me work for you. Дай мені працювати для тебе. And here's the important thing. І це є дуже важливий момент. The Bible says that when the father saw him coming. Біблія говорить, коли батько побачив, що він іде. The father ran to him. Батько побіг назустріч своєму сину. And then it says that the father fell on him. І Біблія говорить, що батько обняв свого сина. What? Що? He was stinky. Він був такий грязний. He was dirty. Дуже грязний. He was wretched. І він був вже з обірваною одежею. And the father threw himself on him. Але батько обняв його свого сина. Hugged him. І почав йому давати обнімки, цілувати його. Put a clothes on him. І почав одежу одягати на нього. Put a ring on his finger. І положив на його надів на пальці його персня. Shoes on his feet. І взуття на ноги його одів. That's how it is when we come to God. Оце як означає розбитому прийти до Бога. We come in our sin. Ми прийшли до нього грішниками. We come dirty. Ми прийшли грязними. Filthy. Ми прийшли замурзаними. But the Father takes you in. Але Отець Небесний взяв тебе із твоєї ситуації. And the Father loves you. І то Отець Небесний полюбив тебе. Now here today. І сьогодні на цьому місці. Is your opportunity to come to Christ. Ви маєте можливість прийти до Христа. Come to the Father and be blessed today. Прийдіть до Господа Отця сьогодні. It does not matter what you have done. І не залежить, що ти зробив або зробила в житті. There is no condemnation for you. І не маєш ти бути засмучений в своєму серці. If you come to Christ. Якщо ти прийдеш до Христа. You come just as you are. Ти маєш прийти, де ти є, де знаходишся, прийняти його. And he will clothe you with his righteousness. І він тебе одягне в свою одежу. He will take you in. Він візьме тебе до себе. Some of you may have known of the Lord. Можливо, сьогодні хтось з вас не знає Господа. You may have walked with the Lord. Можливо, ти, ніколи не ходив з Ісусом. But now you're far away. Але сьогодні, можливо, ти раніше був з ним, але зараз відійшов далеко від нього. And you need to come and rededicate your life. Це зібрання для того, щоб ти назад повернулися до нього. You need to come and give your life to God. Ти маєш прийти і віддати своє життя Богу. Give yourself to the Father. Дай своє життя Отцю Небесному. Let him cover you with his righteousness. Дай йому можливість обняти тебе в свою праведність. Let him take you in. Дай тобі можливість взяти тебе під свої обійми. It doesn't matter that there may be a stench. Не залежить, що ти зробив чи що ти зробила. Your Father loves you. Ваш Небесний Небесний Отець продовжує вас любити. And today, this is your opportunity to come. І сьогодні є можливість для тебе прийти. And reconcile with your Father. Прийти і признати його небесним батьком. Your heavenly Father. Його небесним батьком. Will you, if you want to come to Christ right now? І якщо хтось стоїть на цьому місці, а церква, ми молимося. I want you to come. І хто хотів би сьогодні покаятися, я хотів би, щоб ви підняли свою руку. Come to Christ right now. Ми бачимо ваші руки. Ми просимо вас, прийдіть, будь ласка, сюди допереду прийняти Христа. We have a space right here. Ми маємо сьогодні місце для вас сьогодні попереду, ось тут. Make your way to the front. Будь ласка, дайте можливість людям протиснутися, прийти допереду. Yes, you come. Так, ми просимо вас, прийдіть сюди допереду. Come to the front and give your life to God. Прийдіть допереду, віддайте своє життя Господу Ісусу. Your heavenly Father is ready to receive. Ваш небесний батько чекає на вас і готовий вас прийняти. And to embrace you. І він готовий вас обняти. He loves you. Він любить вас. You are his child. Тому що ти його дитина. Come on home. Прийди додому. Come on home. Повертайся до його дому. To your Father. До його небесного батька. Your heavenly Father. І ваш небесний батько чекає на вас. Make your way to the front. Дайте можливість прийти допереду. You come now. Прийдіть, будь ласка. Come and give your life back to God. Дайте назад ваше життя Господу. If you are not walking with the Lord. Якщо ти ніколи не ходив з Ісусом. This is your opportunity. Сьогодні це є ваша можливість. To come to Christ. Прийти до Христа. Will you come now? Прийдіть, будь ласка, швиденько. Come. Ми просимо швиденько. Come to the Father. Прийдіть до Христа. He is waiting for Він you. Він чекає на вас. Be reconciled. Він чекає, щоб признати вас. With your heavenly Father. Шукає ваш небесний батько. Rededicate your life. Віддай своє життя
життя посвяти йому. To the Lord today. До Господу, Господу Богу. Make your way forward. Дай можливість йти вперед. You keep coming. Будь ласка, проходьте, проходьте, проходьте. All the way in the back. Там на заді хто стоїть, хто потребує прощення Ісуса, пройдіть. We're going to wait for you. Ми чекаємо на вас зараз. There's room for you at the cross. Будь ласка, тобі одна дорога є через хрест. Make your way forward. Дайте можливість пройти до переду. You come and be reconciled. Прийди, будь ласка, приймай його. Come to the Lord. Прийди до Господа. Give your life to Christ. Дай своє життя Христу. Be reconciled. Будь ласка, прийди до нього зараз. You come. Come, прийди, прийди, будь ласка. Yes. Come quickly. Так, проходьте швиденько. Make your way. Шановні мої, я думаю, що всі християни, давайте ми закриємо наші очі. Ми закриємо наші очі. Багато запитуються, Славіка, як ти проповідувати почав? А я говорю, було в моєму житті. Коли на моїх очах після аварії умирала молода жінка. Коли ми під'їхали, вона лежала під кабіною, бензин і масло падали їй на обличчя. 8 людей їхало наверху на машині, перевернувся грузовик, всі були спасенними, але там під кабіною лежала молода жінка. Вона шепотіла, спасіть мене, я хочу жити. Коли приїхали мужчини, підняли кабіну, її витащили з-під кабіни. Лікар, яка підоспіла, почала дивитися за її станом фізичним, мірити тиск. Тиск у неї падав від 120 до 90, до 70, нікше і нікше. І лікар каже, її треба спасати. Я кажу, а як, я ж не лікар. Її необхідно вести до госпіталю. Я кажу, будь ласка, ось машина моя стоїть. Її положили з правої сторони від мене. Лікар сідає ззаді. І вимчимося 120 кілометрів на годину. Вона губить фізичний стан і приходить в себе. Коли вона дивилася на мене, вона шепотіла, спасіть мене, я хочу жити. Це було в Росії, Смоленська область. Я хочу жити. В той час Дух Святий говорив в моєму серці, сину мій, я умирав за цю молоду жінку, звати її Валентина. Їй 23 роки. Вона була 7 місяців беременна, недавно вийшла заміж. Спасіть мене, я хочу жити. Дух Святий казав в моєму серці, розкажи Валентині про мене. І я її спасу. І тоді на згадку приходили слова, як біля Ісуса розбійник каже, Господи, пам'ятай про мене. Він каже, нині будеш зі мною в раю. 2 хвилинки. І вона знову згубила фізичний стан. Ми їхали далі. Коли приїхали до лікарні, вона прийшла в себе. Вона знову подивилася на мене і каже, спасіть же мене, я хочу жити. Дух Святий сказав моєму серці, розкажи сину мій, давайте Валентині, розкажіть Валентині про Ісуса, про Голгофу. А я знову промовчав. Ми приїхали до лікарні. Разом з лікарами я поміг Валентину занести на полураційний стіл. Почали робити лікарі операцію, але я їхав додому. Слухайте, мої шановні, у мене не було спокою на душі. Я їхав і плакав, Боже, чому ж я не розказав Валентині про тебе? 23 роки, симпатична молода жінка, 7 місяців положені, недавно вийшла заміж, звати її Валя. Але, Господи, завтра буде цей день. Я завтра приїду до лікарні, я навідаюся про її фізичний стан. Я розкажу Валі, що Дух Святий мені вчора говорив у моєму серці. На слідуючий день я приїхав до лікарні, я ж питаю, де головний лікар? Мені його показали, я запитуюся, скажіть, будь ласка, а де та жінка, яку я вчора спасав? Вона в положенні 7 місяців, її звати Валя, їй 23 роки. Я ніколи не забуду. Лікар опустив свою голову і каже, уви, молодой чоловік, 4 часа утра, Валентина і ребенок скончались. Я впав на коліна, Боже, Валя була в моїх руках. Я Бога знав, чому я Валі не сказав, віч її навіки, де буде початок, ніколи, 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 ніколи не буде кінця навіки. Сьогодні доля твоя рішається, де будеш вічність проводити, з ним чи без нього. Це не є театральна вистава, сьогодні взбужуй, рішається доля твоя, де будеш вічність проводити. Хлопець, ти не можеш звільнитися від наркоманії, не можеш змонитися від... Звільнитися від наркотиків, від цигарок. Сьогодні говорили, викинь з твоїх кишень. Зміни свою обстановку. Пройди швиденько, ми молимося. Ще є люди на цьому місці, ще є. Проходьте швиденько, швиденько, швиденько. Ми чекаємо. Під час молитви, тато, мамо, візьми свого сина, доньку, мамо, можливо, тобі сьогодні треба прийти до Господа. Сестри, брати, а ми молимося. Це боротьба. Алілуя. Хто ще не спасений, тебе чекає сьогодні Господь.
Він виглядає, як батько сина. Підніми руку до неба. Чуєш, ти неспасенний, піднімай руку до неба. Проходьте, хлопці. І вам дадуть можливість пройти. Проходьте, проходьте, швиденько, швиденько. Вон там виходять, там дайте ще дорогу, дайте ще там місце. Ще проходять, проходять, швиденько, швиденько. Молимося, молимося, брати, сестри. І давайте можливість, будьте чуткими, там ще йдуть, ще йдуть. Дайте можливість прийти. Можливо, ззаді там. Підніми свою руку, будуть бачити твою руку і пропустять тебе. Прийди сюди, пройдіть, пройдіть, проходьте з піднятою рукою. Там, можливо, з лівої сторони. Проходьте, будь ласка, ще є хлопці. Проходьте з піднятою рукою. Не стидайтеся, не бійтеся. Признати царя над царями. А ми церкву молимось. Там дайте хлопчині пройти. Підніми свою руку. Піднімай руку, тебе зайпустити. Підніми свою руку, вас пропустять. Підніми свою руку, високо. Хлопець, дівчина, хто б ти не був. Проходьте швиденько, проходьте, проходьте. Давайте можливість, там хлопчики йдуть, старші йдуть. Давайте можливість. А ви піднімайте руки, вам будуть, вас будуть пускати. Хто йде, піднімайте руки, там біжать, біжать ще. Тут посередині, пускайте, пускайте, вони йдуть до Христа. Він їх чекав, залитий кров'ю вмирав і сказав, прости їм, Отче. Алілуя. Там давайте можливість проходити, ще, ще, ще йдуть багато. Молимося, брати, сестри, йде сьогодні робота Духа Святого. Цей невод, він закинутий, він в руках Господніх, не бійся, іди, він рятує тебе. Ще, ще там хто ззаді, хтось десь далеко на дорозі, будь ласка, ми чекаємо. А народ молиться, чуєте? Брати, сестри, піднялась молитва, почався рух, ланцюги спадають, окови розрушає Дух Святий. Бо Христос прийшов зруйнувати діла диявола. Ісуса Христа. Він прийшов випустити змучених на волю. Чую, змучився ти таким брудним життям. А сьогодні випускає тебе на волю Господь. Піднімай руку, біжи! Тебе любить Господь. Ще пускайте там хлопців. Хлопців пускайте. І я знаю, чиясь мати сьогодні з радості вміється слізьми. Підніми очі до неба, скажи дякую, Ісус, що ти знайшов мого сина і мою доньку. Це число зростає. Там ззаді проходять. Давайте, давайте можливість. А ми молимося, брати, сестри, молимося. Я відчуваю Дух Святий. Ще, каже, багатьох спасе. Чуєте? Ще, ще Дух Святий, каже, ще не всім. Чуєш, не вагайся, сьогодні твій день. Цей день дав для тебе Бог. Спіши швидше. Молимося, молимося, брати, сестри, молимося. Праця Духа Святого продовжується. Де ти є? Чуєш? Прив'язав тебе сатана, ти стомився. Спіши до Ісуса. Він тебе чекає. Ще біжать дівчата. Дайте дорогу з лівої сторони. Дайте дорогу. Церква, молимося? Чуєте, молимося? Проходьте, проходьте з лівої сторони. Було сказано сьогодні. Верніться до мене, діти відступники, я звінчався з вами. Хто залишив шлях Господній? Хто хоче повернутися, підніміть свою руку. Хто хоче знову покаятися і знову бути з ним в спільності, підніміть свою руку, вище, вище. Вище, бачу вашу руку, бачу, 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 прийдіть, прийдіть швиденько. Швиденько, проходьте, проходьте, проходьте. Проходьте, проходьте, швиденько. Церква, молимося, молимося, молимося. Іде молитва, брати, сестри, іде молитва. Там проходять, давайте можливість, давайте, там ще дівчата йдуть, хлопці йдуть, давайте можливість. Проходьте ще, ще, швиденько, швиденько. Там ще з лівої сторони, Господь щось тримає. Церква, закриємо очі, будь ласка, закриємо очі. Давайте будемо кликати до Ісуса. Тому що це місія не євангелиста, не пастора, не гостя. Це місія Святого Духа, місія покаяння, приведення до Христа. Це місія Божа. Будь ласка, швиденько, ще, ще залишилися люди, ще. Сину, донько, за тебе давно молилася мама, давно постився тато. Церква кличе до неба за твою душу. Сьогодні час навідування Божого в твою долю. Проходь сюди, ще є багато людей, чуєте? Ще є багато. Підніміть руку, щоб перед тим, щоб молитися, підніміть руку, хто хотів би прийняти Ісуса. Каєтеся, що Бог простив твої гріхи. Підніміть руку вище, вище, високо, високо підніміть. Високо, хто останній, хто останній, хто останній, підніміть свою руку. Бачу вашу руку, прийдіть з піднятими руками. Швиденько, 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 прийдіть сюди. Прийдіть з піднятими руками, прийдіть, прийдіть. Церква, дорога, закриємо очі. Там, можливо, за парканом хтось стоїть. Прийдіть сюди швиденько. Прийдіть, церква, молимося, я там, прошу вас. Пускайте, пускайте, хлопці, дівчата, біжать заплакані. Я дивлюся, біжать. Сльози капотяті, падає
падають на коліна. І відбувається зустріч з Господом. Спадають пута, тічуть сльози, весна йде у їхнє серце, в їхнє життя. А церква молиться, молиться ще, брати, сестри, бачите, ще багато біжа, ще там дівчата йдуть. Ідуть, я дивлюся, групами, групами йдуть. Дух Святий, він шукає, він продовжує свою рятівну справу. А ми молимося, брати, сестри, умоляємо лице Господнє, хай Бог рятує. Ще з лівої сторони проходять, проходьте швиденько. Ще з лівого боку тут пускайте, пускайте, давайте можливість. Тут чуть поступіться, поступіться, дайте, зробіть інше місце. Поступіться назад, назад туди. Забирайте все, що є в своїй стільці, назад поступайтеся. Ще прошу, відійдіть так туди, дайте можливість проходити. Молимося, брати, сестри, молитва не стихає. Працю веде Дух Святий. Алілуя, ще йдуть. Чуєте, і зразу падають на коліна. Алілуя, 74 душі вже схилили свої коліна перед Богом. На небі заспівали хори ангелів, ще падають на коліна. І ще відчинені двері, чуєш? Тебе чекає Господь. Молимся, народ Божий, хай Дух Святий випускає. Де ти є, може, десь ти стоїш аж там далеко, але чуєш, на тебе сьогодні чекає Господь. Ще проходять, ще йде молитва, сестри, брати, далі продовжуємо молитву. Ми сьогодні воюємо за спасіння людських душ. Недаремно лилася кров Ісуса, і Його спасаючі руки, вони протягнуті сьогодні до тебе. Молимося, йде молитва щира, ще одна сльоза. Ще хтось залишився. Як пастор Василь говорив, сьогодні прийшла відповідь на твою молитву. Там ззаді хлопці ще проходять. Давайте ми закриємо очі, молимося. Хто ще ззаді? Підніміть свою руку. Там, за парканом, там, за забором, на дорозі, на вулиці. Тебе там знаходить Ісус. Можливо, ти з цигарками прийшов, з наркотиками. Можливо, з грязними фільмами прийшов. Не залежить, де ти є, хто ти є. Підніми свою руку, ми будемо молитися за тебе. Підніми свою руку, дай знати, що ти є. Пробирайся сюди. Хто відступив від Бога? Хто потребує каплі крові, прощення від нього? Підніми свою руку. Є ще хто? Ще хто? Підніміть свою руку, щоб ми бачили. Ми будемо молитися вже. Остання хвилина. Хто є? Хто є? Хто останній? Ще й звідти проходять. Да, проходьте, підняти руки. Проходьте швиденько. Пускайте ти хлопчиків. Хто ще там всередині ось є? Ось там підняті руки. Ті біжать діти. Давайте їм можливість проходити. Хлопці, можливо, твій тато проповідник. Можливо, мама в хорі співає. Можливо, тато деяконом, пастором. А ти ніколи не каєшся перед Богом. Сьогодні це свято П'ятидесятниці. Дав для тебе Бог. Дайте дорогу, ще проходять люди. Ще проходять. Підніміть свою руку, щоб ми бачили, вас пропустять. Церкво, дайте молимося, закриємо очі. Пускайте їх, пускайте сюди, пускайте. Там хлопчики біжать, там дівчата. Давайте, можливість, проходьте. Піднімайте руку і вам будуть давати. Ще там ззаді йдуть дівчата, ще багато йде. Молимося, чуєте, брати, сестри? Дух Святий ніколи не обманув. Він продовжує свою працю, він спасає. Молодь, подивіться, вони схилились перед Богом. Алілуя, примирення йде з небом. Слава Ісусу. Алілуя, слава Ісусу, молимся, брати, сестри. Останні хвилини добігають. Ще хтось залишився, так, ще хтось останній. Спіши в ковчег, пускайте того хлопця. Ще пускайте того хлопчину. Уже до 90 чоловік. Боже, праця звершується. Написано, на подвиг своєї душі він буде дивитися з задоволенням. Коли ці молоді люди і старші примираються з Богом. Алілуя! Слава Ісусу! Є ще хтось? Де ви є? Останній шанс. Усилює молитву, брати, сестри, усилює молитву. Я чую, ще хтось є. Молимся, брати, сестри, а ну усилює молитву.
Ще хтось там ззаді, хтось там ще, ану піднімайте руку, де ви є. Я чую, на когось чекаємо, падають, чуєте, проходять і стоїть, ще є. Хтось там зупинився, ану проходь далі, проходь. Пускайте, пускайте, ось там іде. Чуєте, бо я чую, Дух Святий каже, йде, чуєте, йде. Ще йдуть, молимося, ще чуєте, ще йдуть, ще там ззаді, ще проходять, слава Богу, молимося, ще там з правого боку, чую, я чую, Дух Святий каже, ще є, молимося, брати, сестри, молимося. Підніми руку, дадуть можливість швидше пройти. Іде молитва, брати, сестри, Дух Святий рятує. Слава Ісусу. З лівої сторони ще проходять. Проходьте, дайте дорогу, дайте місце. Уже поверх 90. Чуєте? Ще йдуть дівчата, стають на коліна. Слава Богу, брати, сестри, молимося. Вже це число зростає до сотні близько. Молимося, брати, сестри. Ще там. Давайте можливість у тому хлопчині. Ось там далеко ззаді йде. Пускайте його. Давайте можливість проходити. Алілуя, молимося, брати, сестри. Ще одна спасенна душа, як вона цінна в руках Господніх. Твоє життя цінне перед Богом. Алілуя. Слава Ісусу. Я дивлюсь, яке велике число стоять перед Богом. Слава Христу. Ще ось там хлопці йдуть двоє. Пускайте їх, пускайте. Я недавно був на одній евангелізації. Ми молимося в церкву, молимося. І була молитва покаяння. І за пастором повторяли цю молитву. І ось після молитви молодий хлопець, 18 років, падає на землю, мертвий. Швидка допомога, мірують тиск, серце не працює. І пастору було на серці ніякого. Господи, як так? На моєму крусейді людина відійшла вічність. А Дух Святий сказав йому: не турбуйся, цей молодий хлопець пересік лінію смерті за 15 секунд до смерті і отримав спасіння. Чуєш? Ще є тут люди. Молимося, церква, молимося. Можливо, поїдеш цією дорогою. Не доїдеш додому, Бог знає. Твоє життя ще як хтось. Ми тебе не рікаємо, але тебе кличе Ісус. Проходь швиденько. Ще є хтось. Хто останній хоче спастися? Будь останнім число спасенних на цьому стадіоні, а? Хто останній? Проходьте. Ще стають. Ще молимося. Хто останній? Всі? Церква, ви можете підняти руку і сказати: Господь, ми дякуємо тебе за спасіння, а? Можете всі? Правда, варто було ціну платити, да, з Молдавії, Білорусії, Франції, Америки їхати. Алілуя! Хто ще встане? 110 душ, брати, сестри, схилили коліна. Слава Ісусу! Молимося, брати, сестри, за цих людей. Хто ще є неспасенний, є ваш шанс пройти сюди під час цієї молитви. Зверши молитву, брати, сестри. Іде ще молитва, молимося. Ще проходять люди, дайте місце. Тому по центру, дайте ще місце. Пускайте ту дівчину, пускайте. Шановні, оце зараз буде молитва. Молитва за цих людей. Їхня буде молитва покаяння, відречення від гріхів і посвячення Богу. Але чуєш, як буде ця молитва, щоб ти не спізнився? Є те ще чи немає? Останній призив до тебе. Скажи, підніми свою руку. Є ще чи немає? І ми будемо молитися. Є? Та є. Проходьте. Правду казав пастор Василь. Дух Святий працює, так? Yes. Правильно, відчуття від Святого Духа. Ще хто? Хто ще? Ще люди впали на коліна. Хто ще піднімав руки? Проходьте швиденько. Остання хвилина Божого рятунку. Хто ще? Проходьте. Хто останній? Більш немає? Зараз буде молитва. Після молитви буде пізно. Музика перестане гуманіти. Пісні перестануть співатися. Проповідники перестануть проповідувати. А поїдеш додому без Ісуса, сьогодні тобі є шанс. Ще проходять люди. Ще один, два, три. Ще йдуть люди. Ще йдуть до Ісуса. Хто ще останній? Хто ще?
Хто ще? Так, іще проходять люди. Дайте ще місце. Браті, розступіться, дайте дорогу. Ще троє мужчин, молодих хлопців іде. Широенько, широенько, дайте місце. Підніміть свою руку, пробирайтеся. Інколи для деяких людей треба трошки часу. Вони в сумлінні, не знають, що робити. Суби кров до Ісуса, і ти побіжиш, як той блудний син. А батько насустрій, ще одну впали на коліна. Ще падають на коліна. Ще падають на коліна, ще стають на коліна. Все, більш нема нікого. Хто останній? Хто останній? Хто останній? Хто? Хто останній? Хто останній? Все? Все, більш нема нікого? Все? Ви ніколи не забудете 4 червня 2012 року давайте з Бужі вас знайшов Ісус. Ще, йду, алілуя! Ще, алілуя! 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 Ще йдуть! Молимося, брати, сестри, чуєте, ще йдуть! Це день вашого народження! Ще хлопці там біжать! Ще падає! Ще, ви бачите, Дух Святий продовжує! Алілуя! Ще не всі, чуєте? Друга сотня зростає і зростає. Молиться народ Божий. А небо приводить в рух. Прийшов Дух Святий звільняти. Ще там проходять. Давайте, можливо, щось там. Пускайте там. Пускайте, ще там всередині. Пускайте. Пускайте того вусатого. Пускайте. Ще хто там є? Проходьте, дівчина, проходьте. Іде молитва, брати, сестри, молимося. Ще там дівчата біжать, пускайте. Слава Ісусу. Іде молитва, щира молитва, брати, сестри. Давайте можливість там проходити. Пускайте там. Швидше. Старайтеся швидше. Це число спасенних. Алілуя. Слава Ісусу. Слава Ісусу! Цю картину ніхто не може намалювати, брати, сестри. Коли падають на коліна і приходить мир, коли Ісус розв'язує, знімає окови, і Він притуляє, як батько сина, і як мати свою дитину. Слава Ісусу! Ще там пускайте дівчину, ще біжать, ще, слава Богу! Праця Духа Святого звершується. Слава Ісусу! Давайте можливість, бо я бачу, навіть нема де стати на колінах, поступіться і дайте можливість їм проходити. Пускайте тих, хто проходять. Слава Ісусу! Хто ще десь там далеко? Алілуя! Слава Ісусу! Друзі, я думаю, що, напевно, такого запитання ніхто із проповідників не задавав. Дозвольте зробити такий рис і задати тобі запитання. Хто є на цьому місці, ніколи не каявся, але не вийшов і не хоче виходити? Ну не хоче, підніміть свою руку. Так чесно, там хто взаді стоїть? Ніколи, ні? Ні, ніколи не виходив. Бачите, як чесно підняли руки. Ніколи не виходив і не хоче. Церков не хоче, бо Бог любов'ю не торкнувся. Давайте закриємо наші очі, щоб ця піднята рука пускайте сьогодні була хлопця. Тут. Пускайте того хлопця. Хлопці, дівчата, відчуйте любов Божу. Алілуя. Молимося за тих людей, хто ще ніколи не каявся. А хай Дух Святий їх спасе. Ви маєте право йти. Не думайте, що вам заборонено. Ні, вас любить Ісус. А церква молиться. Я пригадую одного чоловіка, який був на високій посаді. І одного разу на одному похороні Дух Святий заговорив. І він вирішив, каже, сижу в кабінеті, партійний квиток в кишені. І Дух Святий каже, піду всереду на богослуження каятись. А другий голос каже, як? В тебе робота, в тебе друзі, така посада. А подумай, гроші які. Але Дух Святий ніжно стукав і казав, ти ж сказав. Прийшла середа, я прийшов до молитви. Багато людей йшли, каялися, я сижу. І думаю, невже піду не покаявшись. Закінчилась молитва. Стає пастир і каже, якщо хто з вас не захоче до Бога йти своїми ногами, на колінах будете лізти. А не захочете на колінах, то на животі. Коли це я почув, то було слово до мене, і я скрикнув Ісус ногами, і я пустився вперед. Пав на коліна, і мир Божий прийшов в мою душу. Сьогодні спіши,
своїми ногами. Бо знаю, молитва має силу, молитви не вмирають. Вони йдуть до престолу Господнього. І свого часу Бог сказав, молитви прийшли на пам'ять. Чуєш, молитви того твого тата, твоєї мами прийдуть на пам'ять перед Боже лице. Твоїх сусідів, твоїх рідних і сьогодні ще підходять. Чуєте, Дух Святий працює, ще йдуть. Чуєш, ногами йди, не чекай, щоб на животі чи на колінах. Ще стоїть. Де ви є такі? Чи ти чекав? Спіши, ще йдуть дівчата, чуєте? Слава Богу! Дух Святий працює, ідуть ще. Ногами. Ви щасливі, що своїми ногами йдете до Бога. 130 душ. Більш, чим день п'ятидесятниці, було 120. Сьогодні 130. Алілуя! Слава Ісусу! Ще там, ще є, пускайте, ну, пускайте. Та, що піднімала руку, що ніколи не виходила. Іде, бачите, що робить Бог. І вже сльози на очах. Молитва розриває ланцюги. Схилилась і плаче. Алілуя. Алілуя, це робить Ісус. Він рве всякі ланцюги. Розриває кайдани. Він в'язниці відкриває і виводить на волю. Алілуя. Ще стоять хлопці, чуєте? Стають і стають, росте число. Ще більше, вже до 140 росте. Ми молимося, брати, сестри, молимося. Я хотів би вже закінчити, але Дух Святий ще не закінчив працю. Ще він на землі продовжує свою працю. Алілуя. Слава Ісусу. Слава Ісусу! Прийшла весна, засвітило сонечко. Чути спів у нашій країні. Алілуя! Хвала Ісусу! Молимося, брати, сестри. Шановні мої, хто вийшов сюди допереду, церква дорога, давайте ми так зробимо. Їм треба допомога, потім буде гаряча молитва за них. Тоді пастор Василь закінчить цю молитву. Але я прошу, давайте ми закриємо наші очі в ім'я Господа. Закриємо. Якби сьогодні був дощ, можете уявити собі, вони б стояли на колінах. Чого? Чого? Ісус, прости, душа тебе потребує. Ісус, я тебе хочу. Без тебе нема життя за гріхом. Ви, хто вийшов сюди допереду і став на коліна, можете підняти свою руку до неба? Тільки, хто вийшов сюди допереду. І давайте так голосно-голосно, щоб сьогодні вся околиця села почула ваш голос молитви від серця. Повторіть, будь ласка. It's time to be reconciled. Pray after me. Моліться, будь ласка, за мною. Heavenly Father. А ми всі давайте разом поможемо. Небесний Отець. I come to you. Я приходжу до тебе. In Jesus name. В ім'я Ісуса. I understand that I'm a sinner. Я розумію, що я грішна людина. And I cannot save myself. І я не можу спасти. Себе спасти. And I ask you to cleanse me. Я прошу тебе, очисти мене. With the blood of Jesus. Кров'ю Ісуса. Come into my heart. Прийди до мого серця. And give me a new life. І дай мені нове життя. I believe you. Я вірую в тебе. And I accept you into my heart. І я приймаю тебе в своє серце. I am your child. Я є твоя дитина. I am no longer a prodigal son. І більше не є я заблудша людина. Thank you for saving me. Дякуємо за спасіння. In Jesus name. В ім'я Ісуса. Амен. Амінь. Амен. Церква, можемо всі підняти руки до неба. Не бійтеся. Сьогодні день п'ятидесятниці. Ми можемо зараз разом подякувати Бога за цей подарунок. Він почав це з Єрусалима, почав з дня п'ятидесятниці, продовжує на наших околицях і в наших селах, містах в Україні. Молимося, невіста Господа, за дар спасіння, який він дарував для дітей наших.
Благословен Господь, благословенне Твоє святе ім'я. Ми приносимо Тобі подяку, Господь, що Ти Бог спасаючий. Наше серце переповнене хвалою Тобі за цей день, за Твою благодать Духа Святого, яку Ти посилаєш. За те, що ти почув молитви і дав відповідь, слава тобі. Благослови кожного брата і сестру. Благослови всіх присутніх. Тих, хто схилився перед тобою і тяне свою руку до тебе. Візьми їх і руку в свої, бо з твоєї руки ніхто не вирве. А тобі слава по віки вічні. Амінь. Давайте ще раз кажемо славу нашому Господу. Ви знаєте, дуже ми раді, що написано, в цей день зійшов Дух Святий на апостолів, а також і на нас, слава Богу. Але зрозумійте одне, Дух Святий зійшов і на Саула, першого царя на Ізраїлі. Але за його непослух, за його гордливість, за його неправильне життя, Дух Святий залишив його. І написано в Своєму Божому, прийшов другий дух, який мучив його. Брати та сестри, браття говорили, де Дух Господень, там свобода. Амінь. Свобода. Тебе не буде мучити, а свобода. А якщо у тебе є гріх, а якщо у тебе є беззаконіє, а якщо у тебе є непослух Богу, якщо у тебе ще що багато є, то дивись, брате, сестро, щоб не поселився другий дух, який мог би мучити тебе день і ніч. Сьогодні, брати та сестри, ми давайте так одна минута, дві, перевіримо себе. Є бажання молитися, є радість, є те бажання, що хочеться славити Господа, любить Господа, бажання є каятися і залишити гріх. Це спонукає тебе Дух Святий. Амінь. Амінь. Сашко, ходи сюди. Ви бачите цього молодого хлопця? Він чекає милості від Господа. Батько ось тут його і мені телефонував, і нагадував, і просить, щоб Бог є у милість для нього. Помолимося, брати, сестри. Ану, підніміть руку, хто за нього помолиться. Скажіть, Саша, хай Бог жалиться, і я відмилюсь. Знаєте, брати, сестри, де Дух Господень, брати, брати, там свобода. Там нема залежності від алкоголя. Там нема залежності від всякої злоби, ненависті. Там хочеться молитися. Там хочеться славити Господа. Свобода від всіх хвороб. Амінь. Від всіх недугів. Свобода, амінь. Упустив в своє серце Ісуса Христа. Зараз Він стукається в твоє серце, хоче вечеряти з тобою. Амінь. Якщо вечеряє Христос з нами, а ми з ним, там яка буде хвороба чи ні? А? Сестра, ніколи не буде, брати, ніколи не буде. Зараз відкрийте своє серце, скажи, Господь, вечеряй зі мною. Вечеряй зі мною. І я знаю, коли ти сядеш зі мною, а я стою за столом, хвороби від мене відійдуть. Чи то рак, чи туберкульоз, чи які різні хвороби. Вони залишать, тому що Христос вечеряє з тобою. Амінь. І Він твоє тіло зробив храмом Духа Святого. Амінь. Алілуя. Ось подивіться, скільки є різних записок. Візьми, брати, їх в руки. Платки як взяти на стул. Скільки є різних речей, платків, одежі. Це все горе людей. Це все біди людей. Це все безсонні ночі. Ще це крик матерів і батьків. Сльози за сльозами. Безсонні ночі, друзі, дорогі, слово каже, несіть брем'я до друга, і тим виконайте закон Христовий. Хто піднімав руки, що він хворий, чи вона хвора,
брати та сестри, що ми з вами зробимо? Ми пошлем на ваші хворі місця ім'я Ісус. Алілуя! Ви положіть руки на хворі місця, як будете молитва, і скажіть: Господи, отут мені болить серце, отут мене рак, отут болять мені кості, сустави, отут болить мені голова, Господи! Оце, дивися це місце. А ми з братями пошлемо ім'я Ісус. Ім'я Ісус. Воно звоює всяку хворобу. Амінь. Алілуя. На ім'я Його будуть опувати острова і народи. І не постидяться. Амінь. Слава Богу, брат, сестри. Це така таблетка. Це така пігулка. Це не тільки укол. Обов'язково поможе. Амінь. Алілуя. Ім'я Ісус. Ім'я Ісус. Посилаємо. Молимося. Алілуя. Амінь. О, наш Господь. О, Ісус. Слава Тобі. О, Ісус. Хвала Тобі, Господь. О, Ісус. Хвала Тобі, Господь. О, Ісус. Коснися, Господь. О, Ісус. Торкнися, Господь. О, Ісус. Коснися, Господь. О, Ісус. Оздоров, Господь. Алілуя. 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 О, Ісус. Слава Тобі, Господь. О, Ісус, слава Тобі, Господь! Аллилуйя! О, Ісус, коснися, Господь! Коснися дитинки, Господь! Аллилуйя! Аллилуйя! Віна Ісуса Христа, кров'ю Агнца, хвороба моя тисчезне, хвороба моя тисчезне, хвороба моя тисчезне, віна Ісуса Христа, кров'ю Агнца, аллилуйя! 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 Слава Тобі, Господь! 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 В ім'я Ісуса Христа Назарея ми приказуємо всім хворобам там, де положи руки, залишити сестер, залишити братів, амінь. Алілуя! Всіх залишити, які вірять в голгофські страдання, у кров Ісуса Христа Назарея. Алілуя, амінь. Господи, імені Твоїм ми відбираємо всякий недуг, імені Твоїм ми відбираємо всяку хворобу, амінь, всяку немощ, імені Твоїм відбираємо злий дух, амінь. Алілуя, хто подволив ворогам, Господи, імені Твоїм, хай залишить цей дух, цю людину, амінь. То, брате, сестру, а Тобі за милості, за благословіння, за Дух Святий, за радість, за оздоровлення, слава Тобі, віч, алілуя Тобі, хвала Тобі, Господь, Дух Святий, вічно Бога, Тобі слава, наш Бог, хвала Тобі, алілуя, алілуя, зійшов Дух Святий, амінь, алілуя, зійшла сила Духа, зійшла сила Духа, помазання прийшло, помазання прийшло, помазання прийшло, на силу Духа за Емену Штаву десь, амінь, алілуя, сила Духа за Дага, амінь, алілуя, Господи, Боже наш, Ти помазав Духом Святим, амінь, алілуя, ім'я Твоє сильне і пройшло, отем його лоз до полошеного, кожній сестрі, кожного брата і кожного приходящого. Господи, слава Тобі за оздоровлення, за благословіння, за очищення. Слава Тобі, Ісус, Тобі. Алілуя Тобі. Алілуя. Хвала наш Бог. Хвала наш Бог. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Бо слышны шаги на сходе страдальца Христа. И что перед Богом ты скажешь, не знаешь, не знаешь. И что перед Богом ты скажешь, не знаешь, не знаешь.
цієї конца. За прожитые годы ты скажешь, не знаешь, не знаешь. И что за прожитые годы ты скажешь, не знаешь, не знаешь. Дела и труды. Ты скажешь, не знаешь, не знаешь. И что в оправдание ты скажешь, не знаешь, не знаешь. Душа, осмотри, успокойся, молись. Себе свяжешь, ты свяжешь, ты свяжешь. Делами венец себе свяжешь, ты свяжешь, ты свяжешь. Слава. Перед спасом ти смирись, знай, ніхто не знає.